основні типи досліджувальних конфліктів, якими займається українська миротворча школа, це конфлікти ідентичності, це конфлікти, пов'язані з етнічністю та релігійністю, це питання, це конфлікти історичних наративів і конфлікти бачення спільного майбутнього. Там десь в Тернопільській області, наприклад, інформація, що священик УПЦ МП відмовився відспівувати чи хоронити бійця, який загинув в АТО. І це розтержували всі національні змії. Всі про це говорили, що от, показує приклад. І лише там буквально одне чи два видання, тобто їде в це село, зустрічається з тим священником, з тими селянами, виявляється, такого всього нема. Тобто, ну, що там нормально, тобто священик нормальний, тобто не питання мови, які церкви, але священик з громадою нормально співпрацюють. Це їхні односельчани, вони його поховали з почестями, тобто нічого цього всього не було. Тобто це була вигадана інформація, фейк. Ось недавно був експерт, ви привозили, так, Губоск, про фейки. Тобто журналісти і суспільство не перевіряє, наскільки інформація правдива, неправдива. І, але інформація проковтнулася, наживка, пішла, розтержували, інформацію кинули, на ґрунт цього починаються дискусії, звинувачення, масові непорозуміння, конфлікти і так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто, а причина з того, що суспільство, ну, і політики, і землі не перевіряють інформацію. Тобто ми фактично ведемося на ці гачки, які нам пропонують сусідні держави. Православні поділення між Київським патріархатом і Московським патріархатом, і ще автокефальна церква. Насправді це, на нашу думку, дуже велика трагедія всіх нас. Ворог робить все для того, щоб перевернути все з ніг на голову. Щоб представити те, що ніби здається очевидним, представити, що це зовсім не так. Вихід, з нашої точки зору, один. Потрібно якнайменше підтримувати російську церкву. Потрібно, щоб люди не ходили до цієї церкви. Потрібно, щоб держава не підтримувала цю церкву. Потрібно, щоб громади виходили з юрисдикції цієї церкви. Я не ставив вимогу чи не висловлював переконання, що потрібно змушувати когось покидати УПЦ Московського патріархату, робити це силою. Я лише сказав, що це наш заклик і що це має бути добровільний вибір людини, яка усвідомлює все, що відбувається і все, про що ми кажемо. От ми з оцем хоронимо тих, які там загинули. Ми бачимо тих хлопців, ми з них спілкуємося, робимо реабілітацію, як священик. І тепер, що гірше? То, що десь Віталій сказав, це, знову кажу, це дуже толерантно, дуже м'яко. Що страшніше? Страшніше оця така, ну давайте не будемо, ну давайте якось все мирніше, без образ зовсім. Тут треба ділити, робити різницю. Є заклик, ідеологія руського міра – це заклик до війни. А що таке український світ, що таке український? Це ми мусимо правильно зробити дефініцію.